платили пару гривень, то я грав якісь там команди обласні. Професійний спорт шкідливий. Я би хотів таки закінчити кар'єру стрімально здоровим. Я розумію, що моя мама теж для організму, для серця не є здорово, але коли ти важиш 200 кілограмів, це too much. Якщо це паста болоньєза, то я можу з'їсти півтора кілограма зараз. Я наразі не заробляю на життя стрімменом. Багатирські ігри. Насправді таке силове функціональне багатоборство. Важка атлетика – це самодвоборство, ривок поштовх, пауерліфтинг – це самотриборство, присідання, жим, тяга. В стронуванні ж більше 40 вправді треба кидати, піднімати, штовхати, бігати і так далі. Ну, в Україні є сильні атлети. Навіть тут Олексій Новіков, він минулого року був топ. Я зараз так само підтягуюсь на цей рівень, той самий наконечний. Щоб там про нього не говорили, об'єктивно він сильний. Рекша, мені зараз там ряду травм трошки підсів, але в загальному багато атлетів сильних. Мені подобається. Ну я взагалі, в принципі, вважаю, чоловік має бути великим і сильним і всебічно розвинутим, не тільки фізично. Але в плані стрімен це якраз про фізичний розвиток. Мені подобається. Це значить, я вже, напевно, на це не звертаю увагу, але зазвичай люди дивуються, то я в житті виглядаю більше, ніж в інстаграмі. Ну тому що в інстаграмі я виглядаю теж більше як, не знаю, пляжник. Тобто інстаграм трошки зменшує мою мінеральний вигляд. На конечному це навпаки, він в інстаграмі дуже величезно виглядає. Це значить, вона не була якось там дуже вражена, там вона казала, що я великий, але вона немає якогось такого, скажімо так, фетишу на великих чоловіків. Це просто приємний бонус з'явився. Напевно, ніколи не відмовляли. Там питали, там, для чого, там батьки застерігали, там бережно на спину, бережно на здоров'я. Ну, казала, що здоров'я має бути на першому місці. Та ще теж мені каже, не залежить, як я завжди виступлю, щоб здоровий вернувся. Що ми тебе і так любимо. Ну і батьки так само говорять. Ну, не було відмовок, завжди підтримували практично. Я сам хочу бути для когось кумиром, але ті, на кого я рівняюсь, немає. Є ті атлети, які досягнули великих цілей, які круті. Тобто я б хотів досягнути такого, але сказати, що вони мої кумири, то напевно ні. Ні, зірка себе не відчуває. Мені приємно, що люди підходять, фотографуються, що впізнають. Я ніколи нікому не відмовляю фотографії. Тобто людина для мене виливає, мене підтримує, я не можу відмовити людині. Залежність від тренування. Буває, що більше 10 тонн. Тренування в мене буває, вчора в мене було кардіо, це 40 хвилин. Сьогодні в мене силове тренування, сьогодні дотяга, сьогодні буде багато. Були такі пропозиції, не часто, але були. Я відмовляю в такому, це не моя тема. Пропонували бути як, бодігардом. Там був якийсь захід, комусь треба було великого привабливого чоловіка, який би міг викинути, просто там походити, виконати функції приватного охоронця і просто бути поруч. Коли знімали фільм «Король Данило», щось таке, здається, було, мене запрошували, але я не зміг. То це була така пропозиція, що так на словах мені написали, там, привіт, чи можеш приїхати. Я сказав, вибачте, не можу, я не у Львові. Все. Я надіюсь, що в мене зараз буде кваліфікація. Раз першого разу, надіюсь, в 22-му. Хоча б. Сюди попасти, а виграти я б хотів до 30. Тобто, коли пік атлета в стронгмені, це десь 30-33 роки. От в цьому проміжку я б хотів виграти. Я б не хотів виступати далі довше, ніж 33 роки, 34. Тому що професійний спорт шкідливий. Я б хотів таки закінчити кар'єру стронгмена здоровим. Ну, зберегти здоров'я. Далі все-таки відновлення не таке, як 20 років, там 20 до 30 років. Відновлення погіршується, відповідно, і ресурс організму не вічний. Далі медійна особа. Далі хотілося б зупинити свою справу, знайти щось, що мені буде подобатися, що я буду отримати задоволення так само, як і від спорту. Звичайно, я буду тренуватися, але вже не для високих досягнень. Я самозайнятий, самозайнята особа. Я так, фізичний терапевт, масажист, масажую голий жінок, така робота. Така робота, нічого не зробиш. Періоди, більше не певно жінки. Чому? Так сталося. Я не знаю, я не питаю. Ходять та й ходять. Будь-який спорт – це небезпечний, професійний спорт. Велике навантаження, і є багато вправ, з якими треба бігти з великою вагою на плечах. Це дуже ризиковано з рахунок того, що відбувається ротація поперекового відділу хребта. Це з серйозних – це грижа поперекового відділу хребта. За роки 5 тому, може 6. Запалення силової сумки, якісь там запалення, чи набір якихось схожиль, чи зв'язок. Це такі чисто робочі моменти. У мене було інфекційне запалення в серцевому суглобі хребта. Тобто у нас позаду хребтового стовбура є такі суглоби, які так з'єднуються позаду хребта, і вони запалюються, запалились, руйнувалися. Допомогла PRP-терапія. Якщо у когось така проблема є. Проблема
Він, знаєте, ти бачив мою історію, коли ми летіли в Дубай. Місця в літаку відверто мало. Я не знаю, як там атлетики більше, але мені було тісно. Так само в автомобілях, якщо якийсь маленький автомобіль, то мало місця. Ну, там чоловік вузькі проходи. У мене ріст і обороти. Вага 132, а ріст 1,95. Добре, все прекрасно почуваю, але зараз там, соплі маю. Але це не через мене, це не я винен. Ліжко стандартних розмірів, але от буквально сьогодні їдемо забирати 1,80-2,20. Акробатика, танці, футбол, єдиноборство. Футбол, я був і в Карпатах, був і в Галичині, і в Львові. І Покровська команда була, потім вже грав на область, на район. Коли закінчував, так же часто платило пару гривень, то я грав якісь там команди обласні. Акробатика займався паралельно з футболом, більше було так для розвитку гнучкості, спритності. Єдиноборством займався вже після школи і в університеті, і ще під час школи. Більше такому вже дорослішому від юному. Напевно, якусь таку впевненість, впертість, вміти скоординуватися вчасно. То в мене ніколи не було проблем з балансом, чи такого, з координацією рухів. Ні, не шкодую, я займаюся любимою справою. І в плані роботи, і в плані спорту. Мені це подобається. Деколи можу потренуватися з братом там по єдиноборству, але не більше, як кардіо. Це було в школі, давно вже. Мені подобалася дівчинка, яка там танцювала. Я пішов спершу через неї, потім мені насправді сподобалось. І за роки три позаймався. Прекрасний вид спорту, всім рекомендую. Зараз це буде, як ведмідь танцює. Дуже випадково. Я прийшов в зал. Коли поступив в університет, купив абонемент, перший в Олімп, тоді був на Південному. І там зустрів Олега і Ореста Пилипіків. Вони тоді займалися стронтменом під наглядом Володимира Рекші. Я займався просто для себе, хотів трошки набрати ваги. Вони запропонували спробувати себе в стронтмені, якісь там базові вправи спробувати. У мене не дуже виходило, але мені сподобалось. І якщо це про рівень, то можна. Якщо це досить таки довгий і важкий шлях, щоб дійти до того рівня, щоб заробляти. Я наразі не заробляю на життя стронтмена. Чесно кажучи, не рахував. Ну, можна зараз так грубо підбити. Місяць десь доларів 400 йде. Зараз. Я не кажу, що витрачаю зараз якісь великі гроші на підготовку, тому що я поки що тільки відновлююсь, стягуюсь. Але якщо це така активна і прям плотна підготовка, це десь, напевно, доларів 800 на місяць. Тисяч, можна ті більше. Ну, залежно, який бюджет. Якщо маєш бюджет 2000 доларів, ти витратиш 2000 доларів. Звичайно, це піде на користь, тому що буде краще відновлення, краще харчування, процедури і так далі. 20 кілограмів. Це було, коли я тільки починав. Я прийшов в зал з вагою 75 і за рік я набрав до 95. Це каша гречана, телятина, босвинина, овочі і таких декілька прийомів в день. То це насправді нудно. Я чергую, мені гречка буває надоїдає, набридає. Я просто сижу і через силу їм, ну там, не знаю, за прийом там грам 800. Якісь там до гречки м'ясо, овочі, ну, получається, напевно, кілограм. Якщо це паста болоньєза, візьму, то я можу з'їсти півтора кілограма зараз. Є така сковорідка, бок такий. Ми там робимо пасту з жиною. Там виходить така якась рівень, десь кілограм спагетті, кілограм фаршу. Помідори, значить, такі помідори дають на ту пасту, такі різані вже чищені. Це десь на два рази. Я люблю пасту болоньєзу, це моя улюблена паста. Тобто, якщо ще буде добре голодний, то можна постаратися і за півтора рази це з'їсти. Макдональдс буває, шаурма щось таке дуже рідко. Ну, не подобає, не смакує. Мені занадто жирне для мене. Ну, потім важкість шлунку. Макдональдс буває. Ну, не встигаєш поїсти, то рятує. Немає сповіді це не використовувати, тому що. Ця сила, якою я набув процес тренування стронтмена, не потрібна в побуті насправді. І це ризиковано, тому що ми все-таки розминаємося перед змаганнями, тренуваннями. А так то буває, якісь там нормально там холодильник підняти трошки, там, не знаю, кіця туди іграшку затащила, треба підняти холодильник, подивитися, що там є. Ну, буває інколи, пишуть. Фліртують. Це просто флірт, я не продовжую. Чоловіки писали? Писали, так, я просто задав, писали. Ну, я не писаю на таке. Нічого не пишу, нікого не ображаю, просто ну, я інших поглядів. Живіт. Де він? Вдома. Нема. Важко сказати. Коли набираєш такого, трошки втрачаєш в мобільності. І це викликає певні труднощі в побуті. Ну, це не є здорово, я вважаю. Я розумію, що моя вага теж для організму, для серця не є здорово, але культиваєш 200 кілограмів – це too much. Дуже якраз приклад в тому, що не потрібно важити 200 Олексій Новіков. Він виграв СМ при вазі 135, здається. Тобто не потрібно важити 200. Це такий стереотип і міф. Можна мати, ну, в моєму випадку я вищий, десь кілограмів 40-45 якісної ваги, цього буде достатньо.
Я не скажу, що це добре, я не скажу, що це некрасиво. Кожному своє, особисто мені не подобається. Але це моя особиста думка. Це не тільки на ранніх періодах, це і в подальшому помилки в тренувальному плануванні і тренувального процесу, проблеми з відновленням, з технікою і так далі. Я думаю, що є якісь медичні протипокази і дуже юні люди. Там 16 років я б ще не радий займатися тренменом. Це трошки зарано. Бажано б ще раз разу з тренером. Хорошим тренером, який не зажене своє здоров'я на початках, складати нормальний тренувальний процес, буде за тобою наглядати. Якщо є людина здатна до цього, то людина виглядає, видно, що м'язень мало кремезне. Тобто суглоби масивні, ріст дозволяє, можна спробувати. І головне, це подобалось. Я вважаю, не раніше 18 років, 18-20. Коли вже організм сформований, коли вже є якась трошки база. Можна, чому ні? У нас є такий атлет Володимир Васін. Йому 38 років чи 40 він почав займатися стронгменом. І він від того отримує задоволення. І це головне. Неважливо, який він результати досягає там, в плані кар'єри. Там, високий чи високий, виграє якийсь чемпіонат чи не виграє. Він кайфує від цього. Це головне. Тягнув найбільше голову поїзду, локомотив. 127 тонн. Хто не знає, це 127 тисяч кілограм. Бо так люди думають, що це не так багато. Трамвай тягнув теж було. Колеса величезні кидав, перевертав по 400 кілограм, 450. Корму весло носив, теж десь приблизно пів тонни. Я жим класичний практично не виконую. Мені було цікаво, я там декілька тижнів тренував жим, щоб м'язи привести в тонус, пожав 215. Я відчував, що може більше. Проблема тільки в тому, що вискалавка була і не було стабільності. Ти знімаєш, тобі так плечі гуляються, ризиковано. Але 215 пожав легко. Це причому не широким, а там більш вузьким. Це таке дуже риторичне питання, тому що ми в двох різних видах спорту. Щоб брати, хто сильніший, логічно, що я. Якщо хто кого поб'є, то логічно, що вузик. Кожен навдян має мати таку позицію. Незалежно спортсмен чи ні. Хороше питання. Це певна людина, яка має свої погляди, дотримується їх, має свої принципи на життя, не зраджує її, тримає своє слово, захищає своїх близьких.